Ми вже розповідали про виділення 4 мільйонів гривень субвенції для розвитку окремих територій Рахівщині. Згідно з урядовим розподілом, більше 200 тисяч спрямували на територіальний центр соціального обслуговування в селищі Ясіня. Ці кошти, які виділили нам 206 тисяч гривень, буде замінено бруківка 40 метрів довжини і 1,20 метра ширини. Місцями буде замінена стара, яка вже розколюється, і там, де немає, буде ставитися. В територіальному центрі соціального обслуговування наразі проживає 64 особи. Не всі можуть пересуватися з самотужки, хтось на візку, а тому потреба в облаштуванні тротуарів на території центру була вкрай гострою. У нас багато є на візках людей, яких возимо, у нас брально прачний корпус у заді, треба їх на візках возити, і трохи на то ґрунт, потає, дощ, зима, сніг, а так буде тверда почва, і легше їх вести, перевозувати, переношувати, не буде такої грузи, як в даний момент, коли дощі підуть, і тяжко перевозити. Додамо, що це не єдина проблема в центрі соціального обслуговування, яка потребує вирішення. Оскільки будівлі, в яких розміщені корпуси для проживання, дуже старі, не завадило б замінити покрівлю. Дуже нам би треба перекрити корпуса. У нас ще мадярська, ми тут частково кухонний блок і все з адміністративні перекрили, а ще треба 4 корпуси перекрити, ще етерня, ще венгерська укриття, що воно вже навіть не маємо чим тих коньок, аби полатати, треба би нам дуже. Загалом у Ясіня кошти, що надійшли на потреби розвитку соціальної сфери, спрямують на кілька об'єктів. Є 4 проекти, котрі йдуть у Ясеня. Це вуличне освітлення, 2 вулиці від центру на Чорнотису, від центру на Лещини, то вулиця Грушевського і вулиця Бурканюка. А також на лікарню йде субвенція десь 270 тисяч на пластикові вікна у лікарню. Ми беремо співфінансування 10%, так як і всюди. Ну і дякуємо за підтримку нашого селища депутату Верховної Ради Василю Васильовичу Петьовцю.